Вітаю, це програма Київ голос, де із гостями студії ми говоримо про життя нашого міста. Життя зараз не таке комфортне, до якого ми звикли, але життя з вірою в перемогу. А вона ми всі дуже віримо в це буде вже у 2023 році. Сьогодні будемо говорити про останній рік, про війну, про перемогу. Більше можливо трішечки десь про освіту і про бізнес, тому що в нашій студії людина, яка опікується у столиці саме цими сферами. Отже, вітайте Валентина Мандриївського, заступника голови КМДА. Добрий день вам. Добрий день. Валентина, скажіть, будь ласка, ви особисто адаптувалися вже до цих відключень? Чи, чи заглядаєте в графіки ДТЕКу, коли мають вимикнути вимкнути світло? Чи вимикають у вас? Тому що ж слухачів, оглядачів вони всі думають, що якщо це якась якийсь посадовець високого рангу, то в їхньому будинку точно не вимикають. У вас є світло? Як у всіх, знаєте, ми посадовці чи чиновники. Чи... Комунальники, чи лікарі, чи освітяни. Ми ж в першу чергу кияни, в першу чергу люди, мешканці, а потім е, ми маємо якісь статуси, маємо посади е, чи роботи. Тому я, і в мене, і у всіх, хто живе в Києві, і в країні е, світло є або нема. або нема. Або є, або нема, і є, і немає, і така мигалка. І ви не дарма сказали про віру. Звичайно, людина здатна до усього пристосуватися, і треба пристосовуватися, але з вірою це робити краще. Зрозуміло, і приємніше, коли ці графіки відключень працюють, тому що ти можеш підлаштуватися, ти можеш спланувати організувати якусь і робочий процес, і якісь побутові якісь питання вирішувати. Але якщо його немає, то звичайно це незручно. Ну але ми розуміємо, що ми тим і відрізняємося від загарбників і орків, що ми знаємо, чому ми це терпимо, для чого ми це робимо. Ми віримо в збройні сили, ми віримо в перемогу, ми віримо і впевнені в своїй незалежності. Тому ми готові терпіти. І кувати свою перемогу, кожен на своєму маленькому фронті, хто на чиновницьких, хто на інших посадах, хто дещо може робити, хто може вірити, хто може словом підтримувати. Потрібна ця згуртованість, і вона в нас є, в українців є. І подивіться, кияни, не дивлячись на всі складнощі, величезний мегаполіс. Але кількість населення не зменшується навіть в ці складні часи. І це так само такий маркер, сигнал про те, що згуртованіше, коли всі разом, легше переносити всі ці тяготи, всі складнощі, незручності, дискомфорти і обмінюватись думками, жити звичним життям, навіть в умовах певного дискомфорту це додає сил. Дивіться, ось цей девіз, Так ось цей дивіс краще без світла, а але й без русні. Саме так, <с> <с> ось він правда актуальний, але так чи інакше, і я, наприклад, спостерігаю це по там і своїм соцмережам, і по різного роду локальним групам міста, де, в яких я є у, у людей трішечки, знаєте, от їм їм потрібно виплеснути цю цю емоцію, і дуже багато з цих всяких історій, а чого в мене виключають, а в сусідів весь час горить. Ми втомилися. Це однозначно можна сказати, емоційно втомилися. А би от, от цей рік був надзвичайно складним, особливо мабуть найскладнішим в житті кожного з нас? От де ви берете силу, де ви берете от енергію кожного ранку вставати і без світла не снідавши, можливо, йти і щось робити. І мені здається, що джерела вони всі одні. Ми розуміємо, що здаватися не можна, бо єдиний шлях перемогти це вірити і робити, робити, <кій> працювати, бути впевненими, що ця втома і напружена робота вона дасть результати. Вона є невід'ємною частиною комунікації, сигналу для наших військових про те, що. Коли думаєш, коли ти задумаєшся, що тобі складно, що тобі тяжко, що вранці іноді не можна там випити каву чи прийняти нормально душ, і ти змушений йти на роботу, розуміючи, що пральна машинка не виконала свою функцію, не зміг помити посуд, але це все в порівнянні. І коли ти. Ставиш перед очима наших військових, які там під Бахмутом, Солидаром, mm -hmm. на Херсонщині, на Харківщині, будь-де де є лінія зіткнення, що їм вони ризикують щоденно життям, а в тих погодних умовах, які вони перебувають, то ми зі своїми проблемами і відсутністю світла, ну просто живемо в надкомфортному середовищі. І постійно про це потрібно думати. Коли в пабліках так само я читаю про те, що в нашому будинку є світло, а в сусідньому немає, чи навпаки, в нашому навпаки. немає вірніше в сусідньому є, то давайте вимкнемо і їм. Ну, це трошки мені нагадує такий анекдот про заздрісного сусіда, який якому запропонували будь що, Але у разі, якщо йому дають, то сусіда буде два вдвічі більше, і він там, хочу машину, добре, у сусіда дві. Хочу квартиру, на, у сусіда дві. Розуміє людина, що все, все одно в сусіда краще, і каже, ну, виколіть мені одне око. Не так не, не можна так думати, тому що е, ситуація різна, ситуація складна і е, система енергетики, вона не прямо перпендикулярна. Що тут можна відключити, тут можна включити, в цьому дати, в того забрати. Це е, складний е, е, фізично-технічно е, організаційно механізм, який не може в ручному режимі регулювати в цьому будинку, включимо, в цьому виключимо. Плюс Є об'єкти критичної інфраструктури, які повинні працювати, незалежно від того, є в нас світло в квартирі чи немає, бо повинно працювати метрополітен, водоканал, повинна бути вода, теплогенерація. Тому це треба віддати належне нашим комунальникам, які вміють це організовувати. В надскладних технічних умовах, на складних погодних умовах. І ці дискомфорти в мене виключають сусіда. Ні, їх треба просто не помічати. Безумовно, втома дає, дає е, свій відбиток, і ми всі стомлюємось, Це емоція. Тому потрібно шукати ці джерела е, підпитки своїх батарей внутрішніх. В кожного вони свої. Мені здається, що це родина, друзі, переключення, якісь просто прогулянки, спорт, будь-що, що може знімати емоційну напругу. Оце переключення, воно потім дає можливість повернутися до адекватного сприйняття реальності і розуміння того, що ну, тяжко, складно. Сьогодні краще, завтра гірше, але буде добре і потрібно вірити, працювати, зціпити зуби і йти mm -hmm. до, до перемоги і допомагати армії. Хто донатами, хто роботою, але повинна mm -hmm. бути впевненість у тому, що ми це все подолаємо. А ми справді подолаємо, ми відстоїмо свою незалежність, свої інтереси. І обов'язково потрібно думати вже і про майбутнє, тому що ті хлопці, які зараз там боронять, боронять наші кордони, і їх їм треба також готувати можливості повертатися до мирного життя для того, щоб вони могли себе знайти. І ми повинні все тут робити для цього. Ми потрібні, повинні думати про майбутнє. Наших дітей, тому що про вони дітей. майбутні покоління. От про дітей, знаєте, ви коли казали, що треба шукати якісь свої джерела емоцій, е... енергії цієї. Емоційної. У мене це діти. Їх у мене двоє обидва школярі. Ви е... багато що знаєте про освіту в столиці, а в мене, як у мами, багато до вас претензій. Це навіть не претензії, я все розумію. Я не розумію одного, що нам з цим буде робити, коли ми переможемо. То я. Е... Я знаю, що багато і слухачі мені писали, що навіть що і в Другу світову війну діти вчилися. Дітям треба вчитися, але те, що ми зараз називаємо навчальним процесом, скажу вам, як мама, таким не є. Ну я вам скажу, ви говорите це як мама, яка розуміє. Що таке навчальний процес в нашому з вами батьківському розумінні, бо ми маємо досвід свого навчання, дитинства, і для нас воно було не таким, як у Першу чи Другу світову війну. Ми вчилися в комфортних умовах. Зараз реалії диктують інші, інші потреби, інші можливості, і не тому, що це такий навчальний процес чи така навчальна програма. Тому що діти як, е, живуть зараз зовсім в іншому середовищі, в іншій реалії. Ми ж, е, дорослі і е, діти, так само люди, і все, що відбувається навколо зовні, е, впливає і на нас, на дорослих, і на дітей. Вони так само стомлюються. Але найголовніше, е, якою б складною ситуація не була, навчання припиняти не можна. Навіть якщо воно не навіть якщо воно виходить за рамки прийнятих для нас стандартів, краще вчитися, ніж не вчитися, навіть краще вчитися в обмеженому форматі і отримувати інформацію, ну там не на 100%, а на 80% в інших формах, онлайн, офлайн, дистанційно, змішано, але це точно краще ніж не вчитися. І це показують нам цифри і зворотній зв'язок від і дітей, і батьків, тому що ковідні два роки вже військовий стан угу. рік. Три роки ми не реалізовуємо той навчальний процес в ідеальному форматі, який би ми хотіли. Як Але доросли? зараз дивіться, я не буду з вами сперечатися, бо тут я так само згодна. Ну, там треба вчитися, але мене ось що лякає, що ці місяці йдуть, вони при, принесли там табель, так сьогодні от е, їм роздавали табелі, а, а знань, то мінімально. А я розумію, що якщо мова йде про там літературу, мову, це, це все можна там почитати додатково. А коли ми говоримо про математику, коли ми говоримо про фізику, якщо ти в своєму восьмому, дев'ятому класі пропустиш ці теми, а зараз все ну дуже так, знаєте. Моя дитина, мій старший, він навчається в восьмому класі, змішана форма. Коли він ходить той тиждень, це чудово, в мене немає претензій. А потім йде тиждень дистанційки. Ну, буває, може, один за тиждень урок, може два, тому що то тривога, то немає світла, а відповідно і немає інтернету. Ось. І він потім. Приходить на а, вже в школу на тиждень очний і йде зрізнань, і вчителі вимагають зрізнань. А він навіть і самостійно це цього не завжди може і повчитися, тому що знову ж таки ми батьки вибираємо або змушувати дітей і казати О, дали на дві години світло, сідай бігом за уроки, да? або все-таки дозволити десь йому так само там пограти в в якусь гру. Ось що мене лякає: що ми отримуємо знаєте, оцінки, а не отримуємо недостатньо знань. Безумовно, є і такий ризик, і я хотів би якраз звернути більше зараз звернути увагу на це батьків, тому що в розумінні мирного часу, да, мирного формату, ми знаємо як батьки, що дитина пішла до школи, нею там займаються з 8 там час 9-ї години ранку, і там до 15-ї вся програма виконується. Зараз інші реалії і дійсно. Різні формати навчання: то дистанційний, то е, мигалка, тиждень очно, тиждень дистанційно, світло, перебої і все таке інше. І саме тут ми, як батьки, повинні також брати участь в цьому навчальному процесі. Від е, нашої відповідальності теж багато залежить. І люди так само різні. Є батьки, які дозволяють грати в ігри, ходити на вулицю. Ну, дистанційка собі та й дистанційка. А є батьки, які розуміють, що перерва навчального процесу вона дійсно може відобразитися на рівні знань дитини. Тому потрібно так само, як батькам, організовувати той час дитини, поки вона вдома на дистанційці. І контроль, функція контролю цього рівня знань вже на батьках, тому що дитина в цей момент вдома. Я не перекладаю відповідальність на батьків, але це розуміння кожного з батьків, що вони хочуть від своєї дитини, не дивлячись на той складний час, в якому ми зараз живемо. Є й діти, які самостійно розуміють, що за їх не треба контролювати. Вони знають, що треба вчитися, хоч дистанційному, хоч у онлайн режимі. і Вони до цього прагнуть. Всі люди різні, але безумовно. Контролювати потрібно, і ми зараз, от закінчується навчальний Семестер. семестр. І ми будемо робити і робимо вже почали в київських школах з різних знань, такі не обов'язковий. Тобто, це не для того, щоб виставити оцінку, угу. а для того, щоб розуміти де потрібно. Якось е, трошки змінити, Власне. і на що те скоригувати, на що звернути увагу, на які дисципліни, які вікові категорії для того, щоб діти не втратили о цього рівня знань, тому що е, ми розуміємо, що е, я вже сказав про те, що два роки ковідних плюс рік уже військового стану вони відобразяться, можуть верніше, е, негативно відобразитися в е, десь. Періоді плюс 10-15 mm -hmm. років, бо це діти, які зараз виростуть, вони підуть у вищі навчальні заклади. Потрібен буде певний рівень знань і для інженерів, і для дипломатів, і для освітян, і для медицини. Тобто, всі сфери е, повинні бути забезпечені високим інтелектуальним рівнем через 15, 10-15 років. І ми не повинні створити прогалину. Рівня розвитку країни і міста mm -hmm. в майбутньому, саме тому я і закликаю батьків і е, включатися зараз в цей процес. Зрозуміло, що це важко, бо і робота працювати треба. Це організовувати роботу. Non, це правда неможливо. От реально неможливо я е, е, ну, розумієте, ну, в чому тут суть. Я не говорю зараз про заставну то таке mm -hmm. ну таке там змушувати змушувати дитину. Ти там mm -hmm. бігом давай чи вче. вче. Це питання розмов, пояснень, е, виховання в дітях цієї е, самостійності. Боже, ви е, знаєте хоч одного 14-річного хлопчика або 14-річну, 15-річну дівчинку, які в своєму віці зрозуміють, що ці знання тобі потім знадобляться. Це зараз, ну ми ж не заради оцінок вчимося. Не, Так влаштований світ, так влаштовані діти, так влаштований дитячий максималізм і юнацькі, юнацька самовпевненість, в тому, що вони все знають. Ми самі такі були, і це теж нормально, тому я й кажу про це такі більше, більше комунікативно. Роз'яснювальний ефект батьківський для своїх дітей. Звичайно, що ніякого насильства не повинно бути, що діти, діти і так зараз живуть в складних умовах, і вони і так інші, бо війна вплинула на них. Вони чітко розділяють чорне-біле. Вони розуміють, хто ворог, але так само вони розуміють цінність своєї країни зараз. І це от з цим потрібно працювати. Про це. Це потрібно культивувати, розвивати в дітях, і е, розуміння того, що країна після перемоги повинна розвиватися швидко, повинно бути стимулом для дітей в е, впитувати цю інформацію як в вигляді знань, будь-яких знань, не тільки програми наукової, будь-який е, будь розвиток дитини як особистості він буде вкрай важливим в майбутньому тому що світ глобальний зараз це не світ 15 20 30 років тому чим більше знань ти маєш з різних е, угу. життя тим ефективніший ти як особистість. Тому от я просто знаєте, цим потрібно. Працювати. Із останнього про розмови мені пише класний керівник моєї дитини і каже, що з мистецтва три одиниці. Я попросила вчительку не ставити поки в журнал, але попросіть Артема зробити завдання. А він спортсмен, професійно займається футболом. Я приходжу, кажу, синочок, треба зробити, бо що ж одиниці. Ми відкриваємо завдання, і одне із завдань це подивитися 52-хвилинний фільм про Флоренцію і е, прописати, якщо не помиляюся, 12 запитань на, ну, там, з цього фільма. І він мені каже: Мама, а можеш мені сказати, для чого це мені? В е, цьому, цьому різниця зараз між дітьми, вони, mm -hmm. і мені здається, що це якраз. Хороший, хороша риса у сучасних дітей. Вони в 14, 15, 16 річному віці вміють чітко mm -hmm. фільтрувати потрібно, не потрібно, обирати пріоритети, розуміти, що їм цікаво. І це теж результат нашої навчальної програми, нашого підходу до. Освіти середньої середньої освіти. Ми не практикуємо радянську систему, чи таку, як е, зараз е, глобалі, ну, не глобалізують, неправильне слово, чи таку, як використовують ну, радянську, по суті, систему росіяни. Ми не заставляємо. Дитина повинна обрати що їй ближче. Безумовно, розвинута повинна бути різносторонньо, але у кожної людини будь-кого з нас є схильність до чогось: в когось до точних наук, в когось до гуманітарних, в когось там до біології, в когось. І дитина до 15-16 річного віку повинна визначити, що їй ближче, і потім розвивати ці сильні сторони. І це добре, коли Ось такі уроки, як мистецтво, це наш біль. Ну, в вашому випадку це біль, так. бачите, але у вас спорт, спорт. Передовому, тому це, це дуже добре, і от е, я тому й кажу, що е, в сучасному світі, в е, такому, мені здається, у цивілізованому світі, е, освіта дитини, це комплекс знань, е, комплекс якихось заходів, е, сам власне системи освіти, педагогів їх високої якості і батьків. Ну і безумовно середовище, в якому дитина росте. У середовище це важливо. Середовище нас формує, навіть дорослих людей формує середовище. Тому для дітей середовище надважливе. І ми всі разом повинні зараз над цим працювати. І ми до речі, мені здається, в цих умовах дуже успішно працюємо. Мені відрадно, що Київ, всі школи працюють з всіх шкіл. 80% у нас забезпечені укриттями, це дає можливість працювати в офлайн режимі. 75% батьків згодні ходити до школи в офлайн режимі, не дивлячись на тривоги. Там і все це значить, що батьки розуміють, діти хочуть, і е, педагоги є, які готові. Е, ну, вони дійсно є, і, і всі наші е, вчителі столичні. І не тільки столичні в Україні теж, а мені здається, що ну, просто ми за столицю відповідаємо, що всі готові над цим працювати. Ми не можемо не згадати вчительки, пам'ятаєте, от буквально днями, яка, днів тому. Так, яка урок проводила прямо на вулиці, де зловила інтернет. Ми, Прош... Ви знаєте, я дуже дуже гордий за наших педагогів, наскільки це люди віддані своїй професії. Наскільки глибоко люди розуміють важливість своєї роботи, наскільки розуміють відповідальність рівня знань дітей в майбутньому, що вони такі винаходи іноді демонструють, такі способи донесення інформації до дітей, створення таких умов, що дітям і цікаво, і результативно. Дуже багато випадків, коли особливо молодша школа, дітки молодшої школи хочуть іти до школи навіть під час повітряної тривоги, бо їм цікаво, цікаво. Підня... спуститися в укриття. Це точно, бо мене є ще й першокласник. Буквально за дві хвилини ми продовжимо. Продовжимо тему шкіл, бо маю ще запитань. У мене ще взагалі купа запитань, тому зараз передаємо слово нашим новинам. Після чого будемо продовжувати. Отже, програма Київ голос знову в ефірі. Нагадаю, ми говоримо про життя нашого міста. Сьогодні у нас в гостях Валентин Мондроївський, заступник голови КМДА, Київської міської державної адміністрації. Отже, пане Валентине, про школи. Що хотіла, знаєте, у вас запитати? Давно мене мучить це запитання. От коли, як ви дізналися, чи чия це була ідея про те, щоб пункти обігріву. Зробити в школах, от якою була ваша реакція, коли ось виникла у когось. Чи можливо, навіть у вас ця ідея? Я не думаю, що вона виникла там, чи в мене, чи в моїй голові, чи в когось іншого. Це питання реакції на ті виклики, які ми маємо, або можуть, або, або ті ризики, які можуть з'явитися. Просто школи це об'єкти. Чи да, Будівлі, які перші спадають на думку, бо їх досить. У мене торгові центри. Їх досить багато, е, вони близько до того, де живуть люди, да? до е, мікрорайонів е, угу. житлових. І ну, перше, що ти думаєш, так, що найближче, що найближче? Школа. Школа завжди ближче, вона компактна. Туди знають ці дорогу, всі знають, де вона. Але я з вами погоджуюсь, що школи не повинні бути тільки школи, не, не повинні бути тільки школи пунктами обігріву чи пунктами незламності, яких зараз модно називати. Це питання функцій. І безумовно школи також для цього підходять. Але е, дивлячись, в яких умовах, дивлячись, які там стандарти, що там мають робити. Якщо це так, як у нас зараз відбувається, що навчальний процес ми не зупиняємо і діти там, то е, тоді постає питання: є школа, в ній є діти і є пункт обігріву. Що первинно, я вважаю, що це діти і питання безпеки дітей, питання забезпечення їхніх. Ну, Прав, свобод, право на освіту, це первинно, А авторинно це вже пункт обігріву. Тому що якщо там є діти, значить там можна вчитися, значить ситуація дозволяє. І всі, хто хочуть обігрітися, вони повинні просто знати, що там це місце, куди можна буде прийти, якщо буде певна небезпека. А не так, як у нас було дуже багато випадків, подивились на сайті, побачили. В пабліках чи карту mm -hmm. пунктів обігріву Прийшли іде чай, навчальний мій. процес, вони йдуть під чай, одні йдуть, е, зробіть мені каву, інші mm -hmm. дай зарядить телефон, четверті несуть м'ясо, бо в мене немає світла вдома, покладіть в морозилку. Це не про пункти обігріву. Е, а е, друге, що е, ми говорили із командою міського голови. І, і, Мер говорив про це, що це не тільки школи, це і е, приватні е, підприємства, -які, які можуть бути пунктами обігріву. І у нас багато випадків, де бізнес сам зголошувався на те, щоб в себе розмістити, ці відкриті пункти обігріву. Це торгові центри. Бо в торговій один центрі... скажіть. Я не знаю жоден торговий центр, який працює як пункт обігріву офіційно. А хоча це найкраща локація, бо в кожному торговому центрі є якісь ресторанчики, кафе. Отже, є кухня для Інфра того, щоб на нагрід... інфраструктура, велика територія завжди. Є якийсь підземний паркінг, який може слугувати як, як... тобто ідеально, взагалі для пунктів обігріву, А саме в Києві про це мова йде, і ну, більшість, я не скажу, що всі, але більшість торгових. Центрів готові бути пунктами обігріву, тому зараз вони і так працюють, по суті, як пункти Це обігріву, правда. тому що вони працюють як торгові центри. Туди можна прийти, придбати щось, зігрітися і все. І більшість із власників торгових центрів у Києві треба віддати їм належне і тоді, в період лютого березня, коли тут була ну, така серйозна небезпека, і зараз вони всі готові функціонувати як пункти незламності. І це от, саме цей симбіоз, це ця взаємодія, влада, бізнес, волонтери, активісти, от, от тоді це працює як пункт незглавності. Саме тому він, мабуть, так його і назвали. Але це не може бути тільки школи. І в, особливо в тих умовах, коли школи працюють. Я про це говорив, коли ми приймали рішення про формат роботи пунктів в школах. Про те, що не може бути директор школи е, самим головним і відповідальним за пункт незглавності, бо він є освітянин в першу mm -hmm. чергу. Е, безумовно, вся освіта працює на, в тому числі і на створенні належних умов у разі там якогось, е, якоїсь критичної ситуації. Але мають бути люди з іншою освітою, які мають досвід організації, тому у нас в Києві. Так, це така подвійна відповідальність за пункти незламності в школах, директор школи, персонал там, і обов'язково хтось або з комунальників, або з представників служби з надзвичайних ситуацій, тому що повинно бути розуміння, як діяти в тих чи інших ситуаціях, скільки чого потрібно, як mm -hmm. коли підвозити. Це такий складний процес, який потрібно організовувати, розуміти, постійно контролювати. І треба віддати належне нашим. Киянам, та, я думаю, українцям в кожному місті ситуація схожа чи в селищі. Ми всі розуміємо, що тут немає когось більш відповідального, mm -hmm. когось менш відповідального, більшого начальства, меншого начальства. Ми всі робимо одну справу, тому що самоорганізація це, це найбільша наша сила. І це ми показали і під час оборони Києва. В лютому березні ті люди, які були в Києві, не дивились на регалії, не дивились на посади. Ми всі, кожен брав свій кусочок mm -hmm. шматочок роботи і робив її незалежно від того, ким ти є, ким ти був, що вмієш, чого не вмієш, все потрібно робити разом, комунікувати, пояснювати, обмінюватися інформацією, розуміючи, що самоорганізація це та сила, яка не притаманна нашим ворогам. Хочу про бізнес поговорити, навіть скажу похвалити наш бізнес, але ще щоб завершити тему освіти, ще одне запитання вам хочу дізнатися відповідь на нього. У вересні ви анонсували, що у всіх школах Києва з'явиться муніципальна охорона. Мало бути, це як. Проект як експеримент з Святошинського, не експеримент поетапно мало водитися, починаючи з Святошинського району. Чи запрацювало і коли можна очікувати там у всіх школах Києва? Запрацювало не так, бо як ми, як ми хотіли, не на всю потужність. Там є на це об'єктивні причини, і вони викликані тим, що це потрібно. Певного віку людей, ну, хлопців в основному, це люди, які мають певні навики, мають mm -hmm. певні це ж діти в першу чергу, тому mm -hmm. там потрібні певні вимоги. А саме таких, з такою кваліфікацією хлопці потрібні і в Збройних mm -hmm. силах. Тому ми пробуємо з ситуації виходити. Ми працюємо над тим, щоб кожна школа безумовно мала якусь фізичну охорону. Але паралельно зараз впроваджуємо проєкт і автоматизованої системи охорони, коли ну, вночі там, чи ввечері, коли немає навчального процесу, коли дітей в школі немає, повинна працювати технічна система сигналізації, відеокамери, датчики руху. А коли діти є, то безумовно потрібно, щоб хтось був. Для того, щоб ця впевненість у педагогів, у вчителів у ну і хтось дітей, це не батьків. дідусь, як Мона зазвичай. Була, давайте і і це, звичайно, що це не, не, ну, не, не сторож mm, в нашому не розумінні, сторож, так. так. А це людина, яка має відповідні знання, відповідну кваліфікацію, відповідну відповідні навички, для того, щоб розуміти, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Як Узгоджувати локальні конфлікти, як відправляти тих, хто там намагається до школи потрапити не, не санкціоновано. І е, працюємо над цим, є програма, ціла муніципальна, е, депутати її проголосували. І я думаю, що з наступного року вона запрацює краще, вона передбачає там досить серйозного рівня фінансування, що теж є певною проблемою в наших умовах. Але я впевнений, що ми з усім справимось. Ми все пройдемо, ми все організуємо, бо ми живемо, працюємо, боремось, воюємо заради дітей. До речі, ви от сказали, депутати проголосували. Я згадала, що ще одне дуже важливе рішення: повернули освітянам від міста 20% відсоткову надбавку, так яку якийсь час не виплачували, і на наступний рік теж її не виплачували в березні, квітні, травні. Це якраз тоді, коли ситуація mm -hmm. така була найгостріша в Києві, але е, її повернули ще влітку. Е, повернули влітку, коли ми mm -hmm. ну верніше, Кінці літа, коли ми відновили навчальний процес 1 вересня, дітки пішли до школи, і ми цю надбавку повернули. І це знову ж таки підтвердження того, наскільки освіта для нас є важливою, тому що у нас дві третини бюджету ми використовуємо саме на освіту в Києві і рівень знань в Києві, і рівень оплати праці вчителів найвищий в країні. Ми завжди тримали цю марку, і я думаю, що ми не відступимо від цього, безумовно, враховуючи якісь особливості ситуації чи періоду, в якому ми живемо. А е, е, працюємо над тим, щоб безпека дітей була найголовнішою для того, щоб дітям було комфортно, щоб батьки розуміли, що коли я на роботі, а дитина в школі. То це безпечне середовище, і дякувати усім, хто в цих процесах задіяний саме таке відчуття. Наші кияни мають наші батьки. Тому треба і їм подякувати, і безумовно педагогічним колективам. Це Просто неймовірні люди. Ну, взагалі, відчуття гордості, знаєте, за ці 10 місяців у нас виникали дуже часто, в першу чергу, за наших військових, за хлопців і дівчат, потім за наших енергетиків, за наших медиків. Та взагалі і особисто в мене і за наш бізнес. І ще тоді у березні, коли всі ресторани Не всі але. Переважна більшість ресторанів просто розвозила обіди туди, куди вони потрібні були. Зараз, коли бізнес, магазини, заправки працюють як пункти обігріву без всяких там табличок, знаєте, неподалік мого будинку є заправка Око і от. Здається, десь в 20-х числах, коли був обстріл, не було в нас десь півтори доби. Я... Не було півтори доби Ні світла, ні води, нічого. І ми просто одно, ну там наступного ранку ми встали, я кажу, так, поїхали на заправку, будемо пити чай і снідати. Ось, і ми поїхали, там купа людей працювало, без проблем. Дають сідайте, підзаряджайтесь, працюйте. Ну і це класно. Я не знаю, що я ще жодного випадку не зустріла, коли людина зайшла в якусь кав'ярню попросити. Підзарядити телефон і її відмовили. Навіть в соцмережах таких ще шесратчиків немає в цьому, в цьому ж і наша сила. В тому, що я вже про це згадував. Про те, що кожен з нас не дивиться на те, в якому хто є статусі. Ми розуміємо, що людині поруч потрібна допомога, і бізнес завжди більш гнучкий. Бізнес завжди більш такий, більш мобільний в прийнятті рішень. Тому я і згадував про те, що навіть в пунктах обігріву потрібно об'єднуватись, тому що ви приводили приклад. І я був свідком цього тоді в березні-лютому, лютому, березні, квітні, коли ресторани, магазини, ринки, ну, всі, логісти, всі-всі-всі ну, були заточені на те, щоб. Доставити їжу, організувати, приготувати, забезпечити збройні сили Тереборона, і оборона тоді особливо і, безумовно. І бізнес знає, як це робити. Функція влади не заважати угу. координувати, моделювати, планувати і допомагати, а не підміняти собою функції тих, хто вміє це робити краще. І бізнес у нас досить відповідальний. У нас дуже порядні. І розумні люди і все вміють робити. Головне чітко е, розуміти, що потрібно, які сигнали давати, як пояснювати, як комунікувати. Е, все роблять люди. І ця взаємодія бізнес-влада вона не повинна ставити, е, е, ділити е, ті погані, а ті хороші. Це ми всі робимо одну справу. Ми працюємо на перемогу, ми підтримуємо збройні сили. Ми все робимо для того, щоб. Військовим було комфортно, зручно, і цивільним були всі умови mm -hmm. для того, щоб військовим допомагати. Це наша природна функція. Але і бізнес іноді потребує підтримки. Безумовно. Тому, якщо ми говоримо про рішення міської ради, так то були за останній рік ухвалені якісь рішення, які би там сприяли роботі бізнесу. Ви знаєте, мені здається, що Київ, як завжди, приклад в цьому для всіх інших громад. І, ну, і знову ж таки, розуміння, я не, не кажу, що Київ там якось mm -hmm. там зробив більше, ніж інші. тому що ми відповідаємо за бізнес, який в Києві. Так само будь-який мер, міський голова, він розуміє, що йому потрібно бізнесу допомагати, бо бізнес є тим підґрунтям, тою опорою, основою, який може. Давати результати. Ми дуже багато рішень прийняли депутат, як депутат, я в тому числі як депутат Київської міської ради, і багато ініціювали саме від політичної сили удару від політичної сили мера про певні такі, ну можна сказати, це поблажливі, а такі особливі умови. Пільгові для бізнесу на період військового стану. Це стосується і земельного податку, і податку там на власність, і е, пайових внесків. Зняти навантаження в межах компетенції органу місцевого самоврядування там місцеві податки знизити для того, щоб бізнес міг легше працювати, щоб навантаження фінансове на них було менше, щоб оборотність. Ресурсів була б кращою, а чим краще у них оборотність ресурсів, навіть якщо воно там не приносить прибутку, але хоча б не, не дає можливості бути в збитку, це е, процес життєдіяльності. Тоді люди чисто психологічно е, роблять все для того, щоб е, е, рухатись далі, пережити ці складні часи, і одночасно, безумовно, кожен допомагає е, місту, е, збройним силам. Це дуже така е, сильна взаємодія, і це якраз тішить протягом вдовж цих 9 місяців, наскільки навіть в умовах блекаутів можливих, так, та, там, відсутності світла, е, постійних якихось негативних новин, е, ризиків, загроз нових нападів, наскільки ми е, згуртовані і допомагаємо один одному, от. Е, це переконує в думці про те, що ми завжди були вільними, є і такими будемо. І як би не намагалися переписувати нам історію, вкладати в наші голови про те, що України не було, mm -hmm. я впевнений, що наступить час, коли держава по-інакшому розкриє історію нашої держави, і ми нарешті. Зможемо всьому світу і дітям і майбутнім поколінням показати, що ми ніколи не були ні від кого залежними. Бо українці це самостійна нація, держава своєю історією, своїми традиціями, і ми свого не віддамо, але чужого не будемо брати. Ви вірите у перемогу в 2023 році? Звичайно. Я... Чим ближче вона, чим ми вірили в перемогу в 22-му, і, ну, і віримо в тому, що в 23-му ми обов'язково доведемо, доведемо свою правоту, виженемо клятих окупантів з нашої землі і, і спрямуємо всі наші сили, зусилля, знання, енергію на швидку відбудову. Це дуже важливо. Ми змінили світогляд. Війна змінила всіх, і ми нарешті. Зрозуміли, що таке держава. Знаєте, в усьому потрібно шукати якісь плюси. І навіть у війні потрібно шукати, і що таке держава. На мою думку, держава, держава це ми, а, а на вашу думку. Нарешті, нарешті а, я так? завжди так думав. Не кажу про себе особисто, але нарешті ми зрозуміли і відійшли від цих штампів угу. і усяких е, цих гасел, е, якихось рашистських про те, що. Держава, вона це, це, це щось окреме, це щось таке mm -hmm. там надвисоке. Це ми, кожен е, потрібно дивитися в дзеркало. І від того, як ти виховав дитину, як ти ставишся до е, ближніх, як ти відповідально ставишся до своєї роботи, оце це є держава. Новий рік, Різдво святкуватимуть. Ті ще попереду, хто не святкував, бо моя родина відсвяткувала 25 січня, 24-го святвечір. Але є грудня. певна О, грудня, так, грудня. <кій> але є ті, хто святкуватиме 7-го. Що побажаєте їм людям? Новий рік, Різдво. Ви знаєте, мені не хочеться здатися банальним, але побажаю миру і перемоги в першу чергу. І традиційних наших. Мрій, добра, взаємодії, Божого благословення, підтримки один одного, бо тільки людська емоція, тільки добро завжди перемагає зло, навіть в казках про це пишуть. Тому в добро потрібно вірити, ним жити, його поширювати і гнати від себе погані думки про втоми, про складнощі. Ми самі. Повинні шукати щастя в навіть в тих буденностях, які маємо в нинішніх реаліях. Радіти життю, дбати про рідних, ростити дітей, піклуватись про батьків. В Одним словом, побільше позитивних емоцій, і ніхто окрім нас їх нам не дасть. І тільки вірив збройні сили, в наших воїнів, в нашу перемогу. І я впевнений, що саме так і буде. Бо ми позитивна нація, ми українці, ми сила, слава Україні і збройним силам. Отже, долучаюся, і я, і вся наша команда до ваших слів, до ваших побажань, бо вони справді важливі і на часі. Я ще вітаю так само усіх з Новим роком з Різдвом Христовим, тих, хто його святкуватиме 7 січня. Дякую, що були разом з Радіо Київ. До побачення, до побачення.